сьогоднішній день реформа децентралізації визнана однією з найуспішніших в Україні з 2014 року. Наразі по всій країні успішно функціонують близько 370 об'єднаних територіальних громад. На превеликий жаль, можливо, Закарпаття займає в цій сфері одну з останніх позицій по країні. Чому так? Ми сьогодні з'ясуємо з нашими гостями. Поговоримо також про те, які перспективи об'єднаних громад на Закарпатті, а також які переваги та як виграють від цього об'єднані громади. Моє вітання, це програма «Громадський контроль» і представляю вам наших гостей. Це Іван Дем'янчук, директор Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування. Михайло Цірик, голова Вільховецької об'єднаної громади. Степан Боби, Кіржавський міський голова, та Іван Ревтій, виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. І, можливо, почнемо ми трошки нестандартно. Але питаю Степана Степановича, питаю пана Михайла, який стан справ у вас із дорогами? Ну, якщо правду казати, то хвалитися нічим. Особливо за центральні дороги. Всі дороги, які ми будували капітально за ці останні 4 роки, вони, слава Богу, вистояли, ну, але їх не більше 60%. А центральна дорога поки що, ну, треба працювати. Пане Михайле, у вас, я думаю, ситуація зовсім протилежна. Дійсно, у нас ситуація дійсно протилежна, тому що у минулому році нами було проведено біля 6 кілометрів капітального ремонту доріг, це укладка сплошного асфальту, і біля 5 кілометрів побічних доріг. І з тануванням снігу асфальт залишився якісний, без ям, без нічого, так що громада задоволена. Дійсно, за нею був уход цілу зиму, багато було прочистки, посипки сіллю, це також на це були затрачені кошти громади, але дороги вдалося нам зберегти, і вони зараз в нормальному якісному стані, які були капітально відремонтовані. Є ще участки, де не було цього ремонту, як і раніше. Тобто, звісно, да, там є яма, але в цьому році нас заплановано там встановити сплошний асфальт, тобто провести капітальний ремонт. Чому я почала, власне, з цього питання? Тому що маємо два приклади. Так, місто і маємо приклад об'єднаної громади. Питання до вас всіх. Чому Закарпаття наразі займає останнє місце у рейтингу створення об'єднаних територіальних громад? В чому причина? Адже, наприклад, прем'єр України Володимир Гройсман заявляє, що цього року близько 9 мільярдів виділять на розвиток громад. Так? Про те, що всіляко заохочують і з бюджетів, і податками, і всіма речами, аби об'єднання було. Здається, є вигода, так? Для, насамперед, для людей. Але чому така ситуація зараз? Перш за все, єдина область, яка ще не прийняла перспективний план. Цей план відкрив би інші бачення для багатьох представників органів місцевого самоврядування. Трошки би скептики ставилися до цього питання. Ну, маємо надію, що він буде цього року вже дороблений і буде прийнятий обласною радою, таке, як потрібно для Закарпаття в цілому. Хоча це не заважає процесу об'єднання на території нашої області. Ну, ви знаєте, що до тих, що ви оголошували, до 366, зараз 30 квітня призначено ще в 47 вибори. У нас це Іршавська міська і Перечинська міська. І щотижня процеси проходять, різні прийняття рішень, які йдуть невплинно до збільшення і до більшої території об'єднання, не тільки в нашій області, а по всій Україні. Ну, можливо, область як скептично, вона живе біля Європи, дивиться на це по-іншому, але в цілому дуже багато громад, які думають про це, і фактично проводять на різних стадіях зараз проходять ці всі процеси. Близько 40 рад. Хтось ініціює, хтось проводить громадське обговорення, хтось вичікує, ну, будь різні які причини того чи іншого. Хтось один якийсь представник органу місцевого самоврядування не має можливості або не виявив бажання. І в такому ракурсі ці всі процеси проходять в нас в області. Я думаю, що вони будуть збільшуватися. Впевнено, і буде набагато більше об'єднаних громад, не тільки після 30 квітня 5. Пане Іване, на вашу думку, в чому причина? Ви багато зустрічаєтеся, проводите багато зустрічей. Що ви чуєте безпосередньо від людей, від пересічених громадян, від жителів міст, сіл? В чому справа? Вони не питають вас? Хочу поправити свого колегу. У нас не прийнятий перспективний план, він не поданий в обласну раду. Для Хто того, його мав щоб... подавати? Відповідно, обласна, Закарпатська обласна адміністрація мала подавати. Але цей процес не зупинити,
І Кабінет міністрів дійсно з порозумінням ставиться до таких речей. І дві громади – Вільховецьку, Тячівську – окремою постановою визнали спроможними. Отже, на сьогодні обласна рада, і це я знаю впевнено, готова прийняти, щоб не було колізій. Щодо вашого питання, дійсно є відчуття, що люди не зовсім розуміють сам процес децентралізації, адже децентралізація – це не тільки децентралізація влади, це весь величезний комплекс, це реформа медицини, реформа освіти, реформа інших інституцій. Тому, коли у нас розпочиналася децентралізація, то всі кажуть, давайте треба робити реформу медицини, давайте треба робити реформу освіти. І коли розпочалася реформа освіти, розпочалася реформа медицини, всі кажуть, то не добре, і так не добре. Ми всі хочемо змін. Дійсно, люди всі хочуть змін, але коли ті зміни приходять, то якось є такий острах. А в Закарпатті вони мають такий достатньо такий заспокійливий характер і думають, вичекають цей час, як буде в інших. Хоча в інших, не тільки в нас в області, а й на Україні, збільшення надходжень до об'єднаних громад говорить само за себе. Сам підйом громадян, громадськості в цьому питанні, вони самі як і є активістами, і вони всім розказують, що це правильний шлях. Ну, будемо бачити, по дорозі є різні питання. Пане Степане, чому все-таки ви вирішили, що потрібно об'єднуватися? І на вашу думку, хто і що стоїть на заваді? Питаю вас і питаю пана Михайла, адже у вас вже є позитивний досвід, так? Ви йдете до нього зараз. Ну, якщо чесно, одним реченням сказати, то це надоїло принижуватись. Для того, щоб вибити кошти на ремонт доріг капітальний, ти маєш попросити в обласній адміністрації, в обласній раді, у Києва, ходити по знайомим депутатам Верховної Ради і вибивати ці кошти. Ну чого я це маю робити, якщо я знаю, що в місті кошти є? Тобто ПДФО у нас прекрасно, в місті багато підприємців зареєстровано, ми збираємо величезну суму. Чому ці кошти я не можу направити на соціально-економічний розвиток міста? Це була перша причина. От, ну, і хоча, ну, звичайно, вагався, тому що ви задавали питання, чому стримується цей процес. Ну, як і всіх друг, в мене такі самі думки. Три фактори були. Значить, перший фактор – треба йти на вибори. Ну, кому приємно протягом 5 років два рази йти на вибори? Ти ризикуєш усім, так? Але це для міста добре. Другий фактор – зневіра в державу. Ну, хто сьогодні скаже, що він вірить у то все, що сьогодні декларується? Уже нас дивіться, от буквально перед ефіром мені перезвонили по акцизному збору. Я відповідь на формулу Кабміну, я так нагрубо ми просчитали, і по тій формулі, значить, акцизу нам буде поступати в місяць на 100 тисяч менше, близько 1,5 мільйона менше, ніж минулого року. От вам і правила, які встановлює держава. Де є гарантія, що завтра будуть ці кошти, мільярди, які сьогодні Верховна Рада затвердила і на соціально-економічний розвиток, і на проекти, і таке інше. Тобто, де є суб'єктивне начало, буде воно? Тому мені, чесно кажучи, це все надоїло. І для того, щоб обстримувати ті всі обіцянки, що я давав на виборах, я все-таки вирішив підтримати ініціативу лозянського голови Миколи Івановича, бо фактично детонатором в даному випадку був він. Коли я пробував це робити, мені всі відмовили. Мені відмовила і Ільниця, і Лоза, вірніше, Брід. І я, ну, чесно кажучи, надоїло було уговорювати. Пойте, бо це добре. Які ви бачите переваги? Перевага, знаєте, є тільки одна перевага. Тут прагматизм. Чистий прагматизм. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, чому не можна було дати такі права місту до об'єднання. Не розумію. Чесно, не розумію. Ну, я думаю, що ваші колеги, міські голови, теж цього не розуміють. Пане Михайле, тоді, ну, в продовження думки пана Степана, не можу вас не запитати. Ось ви з 2015 року працюєте, так? Працюєте так. Успішно. Щойно ви сказали, що дороги у вас одні з кращих в області. Це, ну, може будь-хто присвідчитися. Я думаю, навіть екскурсії можуть до вас водити, аби їх побачити. Що ви отримали після об'єднання? Ось ваша громада, представники тих сіл, які увійшли до вашої громади. Ну, практично все. Вони стали повними господарями своєї території, тому що громада зібралася, депутатська, в нас затверджена стратегія розвитку нашої громади до 2020 року і визначені основні пріоритети. Це, перш за все, інфраструктура, розвиток освіти, медицини, культура,
фізичної культури і спорту, соціальний захист. Це крім цього всього, це з цією реформою не так основне, а основне і наближення цих всіх адміністративних послуг, які є жителям нашої громади на місця. От зараз уже реєстрація права власності на землю, реєстрація на майно, ну, реєстрація місця проживання, соціальний захист – це все вже є в громаді, не потрібно їздити в Тячів. Зараз нами поданий проєкт на участь у міжнародному проєкті з відкриття ЦНАПу. З відкриття ЦНАПу це дасть нам можливість додатково залучити надходження до місцевого бюджету і плюс всі ще збільшити адміністративні послуги на місці, а це виготовлення внутрішніх і закордонних паспортів, реєстрація транспортних засобів, це віддалене робоче місце пенсійного фонду, це все робиться для людей, людям не потрібно їздити в Тячів. Архітектура відкрита, у нас відділ державного будівельного контролю. Зараз працюємо над відкриттям кадастру, оформлення земельних ділянок і всієї цієї документації на місці. Тому, звісно, люди задоволені. Плюс матеріально-технічна база – це освіта. Тільки в минулому році у нас на 50% замінені всі парти у всіх навчальних закладах. Це все за кошти вашої громади? За кошти, так, громади. І за рахунок освітньої субвенції, яку нам дає держава. Держава, крім цих повноважень ПДФО, надходжень до бюджету, виділяє напряму громадам освітню субвенцію і медичну субвенцію. Також субвенцію на розвиток інфраструктури. Тому розвиток, однозначно, що позитивний, зміни пішли на краще, люди задоволені. Тільки на соціальний захист у таких мірках у нашій громаді в минулому році було виділено на одноразові грошові допомоги тільки 200 тисяч гривень. Це, я рахую, не малі кошти, це кожен інвалід першої групи у нас встановлено по 1000 гривень отримав. Ну, а це, повірте, для людей це не малі такої категорії кошти. Ну, я думаю, що ви всі добре знайомі з перевагами від об'єднання громад. В чому справа тоді? Хто і чому гальмує ці всі процеси? Це з одного боку виходить, що держава декларує, так, що вигідно об'єднуватись, треба об'єднуватись. З іншого боку, бачимо, ну, десь щось іде не так. Тут саме головне, щоб, як казав Степан Степанович, Іван Іванович, щоб кожен виконував свої функції. Ми, як експерти, ми будемо роз'яснювати, готові поїхати, розповідати на будь-яку аудиторію, не тільки представникам органів місцевого самоврядування, вчителям. Це, що ми робимо, ми так їздимо. А то, що передбачено законом, обласна державна адміністрація має розробити той план, подати і сприяти тому, так само проводити різні заходи і функціонування, і через районні державні адміністрації, виконувати всі функції, які передбачені законом. От ці чітко, якщо будуть виконуватися, то я думаю, цей рух піде набагато швидше і позитивна динаміка в нашій області поміняється кардинально. Ну, лідерами є там Хмельниччина, Тернопільщина по кількості, але якісні громади, кількісні – це теж важливо зараз, тому ми правильно робимо, бо ми робимо з 5 3 міські, тобто фактично місто і так себе непогано почуває, воно допомагає в деякій мірі. І населення наших об'єднаних територіальних громад не 2, 3, 4 тисячі, а 7, 10 і 20 і в такому ракурсі. Тому якість зростає і показники, і збільшення показників бюджету не у 3, у 8 і в 10 разів в наших об'єднаних територіальних громадах порівняння, що є такі маленькі громади, що тільки півтора або один раз тільки збільшилось. Тому на правильному шляху і ці позитивні зрушення в цих громадах, як можна сказати, кращі практики цих громад дасть приклад відповідно сусіднім селам, якісь думки з цього приводу і згуртування, і обговорення, і проводити цей процес якомога скоріше. Я ще хочу додати до цього, що громади, які йдуть цим шляхом, вони однозначно, і це життя підтверджує, там, де є лідери. Лідер, який потягне за собою, він не побоїться, що там його виберуть чи не виберуть. Хоча в 99% виборів на Україні залишається той, хто розпочинав. Тому, провівши в минулому році достатньо успішну таку просвітницьку діяльність, Асоціація міст України в цьому році буде проводити, і ми готові йти навіть з громадянами
йти до школи, в технікуми, в якісь такі заклади, де ми зможемо громадянам розказати. Адже якщо депутатський корпус чи міський, сільський, селищний голова ну, не хоче або там ніяк, то є варіант того, що громада захоче. Тому ту роботу ми будемо далі продовжувати, розповідати, не агітувати, не казати, що давайте об'єднуйтеся, тому що там буде все добре, а розповідати, тому що люди з повною свідомістю підійшли до цього важливого питання, тобто громадського обговорення і створення дійсно спроможної громади. Добре, але хтось має за це взятися. Скажімо, якщо на рівні сіл сільський голова не хоче, гальмує цей процес. Пане Степане, ви самі казали так, що колеги ваші, скажімо, сільські голови не надто охоче йшли на зустріч. Так, ви знаєте, як казав, є три суб'єктивні фактори. Значить, перший – це боязнь виборів. Людина боїться, не виберуть, не виберуть. Боїться втратити Другий – це боязнь тої великої роботи, яка стоїть перед ним. Тому що це величезна робота. Розумієте, як є? Ну і третє – що з цього вийде? А якщо це буде гірше? Тобто я абсолютно підтримую колег у тому, що мені здається, потрібно на базі кожного району створити хоча б одну громаду. От у Тячеві є дві громади, прекрасно, вже спілкуються між собою сільські голови, вони бачать реальні результати. Мені, допустимо, поїхати з Варшави, ну не завжди там тих 70 кілометрів випаде, щоб я в Хлівці поїхав і подивився, що там є. Хоча я знаю, що це добре. Але людям, я завжди кажу, сама краща система оповіщення або інформації – це система ОБС. Одна бабка сказала. Тобто одна людина другому, а ти знаєш, а там як? А ти знаєш, як там гарно? Тому я думаю так, якщо в Віршаївському районі нам вдасться одну громаду зробити, і ми за півроку покажемо, що ми почали ліпше працювати, і хоча б почнемо ту центральну дорогу робити бруківкою, почнемо, хоча б перший етап, да? Люди, я думаю, що зразу це буде оцінено по-іншому. І ота боязнь, вона пройде, і та зневіра в державу, по крайній мірі, будуть думати так, як я думав. А я думав так, да, державі я не вірю сьогодні. Я не знаю, що буде. Але я знав одно, що при тих умовах і ті що обіцянки, що є, що держава зараз декларує, 2-3 роки місто може нормально виконати величезний об'єм робіт. Ну, скористаюсь цим. Ну, а чого ні? Якщо, допустимо, вже іначе, якщо навіть буде гірше, що відмінять так, як акциз, ну, хто знає, кому завтра що прийде в голову зробити. Тому, ну, так, на превеликий жаль, думка. Як ви кажете, час від часу нема стабільності в нашій країні. Золоте правило кожного керівника своєї певної громади йти на будь-які ризики, щоб краще жилося її громаді. Он Михайло Михайлович може підтвердити. А тут ризиків, власне, нема ніяких. Тому що ми знаємо, що ми отримаємо. Ви розумієте, місто зараз поставлено такі умови, що фактично ми нічого абсолютно, ми, як тот казав про Етлерет, тільки свої цепі. Кошти ми маємо бюджет такий, як і мали. Так, да, 4 роки назад ми собі могли зробити 4-5 доріг капітально відремонтувати. Тепер, якщо взяти долар, ви ж розумієте, та дорога, що стоїла мені 3 роки назад 150 тисяч, зараз стоїть 650 тисяч, а доходи в бюджеті константа, практично не зміни. Звідки взяти кошти? Тобто елементарний, ну так, прагматично, якщо підходити до проблеми, треба йти на створення громад. Ну нічим не ризикуєш. Ну ризикуєш посаду. Ну, хорошо, ти ризикуєш, але місто то виграє. Проблема в тому, що всі думають про посади свої? Ну, не завжди. Не думаю, що так. Я говорив з багатьма сільськими головами. Чесно говоря, їх тривожать два фактори. Вони бояться трошки роботи, бояться трохи того. От як начати, робити, треба йти до людей. Розумієте, людям, щоб пояснювати, ти йдеш роз'яснювати їм, що треба робити, які привілеї у громади. Ну, його ж запитають тут же ж, а як ти працював? Ну, розумієш, що піти на збори до людей. Ну, тобі ж задуть питання і незручні. Тобто треба, як цей водолаз, вдихнути і набратися терпіння, мужності, йти туди. Ну, трошки тебе покоцають там, трошки надають тумаків. Ну, що ж робити? Ну, завтра буде краще. Так як хворому, коли лікар лікує. Добре, а є якісь способи змусити об'єднуватись? І взагалі, чи є якісь крайні терміни? Ні. Немає. Тобто це може тривати безкінечно процес? Ну, я не думаю, просто дивіться. Зараз на території України близько 20% уже території об'єднаної, території землі, території вже яка в об'єднаних територіальних громадах, і десь близько 17% громадян нашої країни проживає в об'єднаних територіальних громадах. Я думаю, що
Якщо буде успішно цей рік такими темпами, в 16-му році, у 15-му році було 159, в минулому було 200 з чим, то зараз вже 47 подали. У першому, можна казати, такій хвилі цей процес кожен день поновлюється, то я думаю, ми дійдемо до, хоча б до тої межі 50%, і тоді легше буде і нашому керівництву України, і всім скептикам сказати, от бачите, люди добровільно, пів України хоче жити по-іншому. Потрібно приймати і другий етап, це потім ліквідація райдержадміністрації, прийняття рішень, прийняття конституційних змін. Оці всі процедури, це якби другий етап функціонування даної реформи. Паралельно зараз акумулювалися і Міністерство освіти, і Міністерство охорони, всі міністерства починають на поділі адміністративно-територіальних поділів, які зараз проходять, вже проводити свої реформи, впроваджувати, є такі там процедура, як опорні школи, є процедура госпітальних округів. Це вже зараз іде обмосолення, тобто якісь відповідні закиди, як би воно найкраще було, щоб йшли пропозиції знизу. І ці всі речі краще ми знаємо на місцях, чим знаємо, бачить достовірно Київ як, або центральний орган управління. Тому це воно промусолюється, воно як проходить процес бродіння, різні конфігурації, і ці всі процедури рано чи пізно вони дійдуть. Я вам скажу відверто, в тих країнах, які проходили процес добровільно, набагато довше проходили. І 5, і 10, і 15 років. От Литва, по-моєму, за 5 років тільки 1,5% пройшло об'єднання. Ми дали за один рік 7%, і зараз близько 20%. Тобто цей процес у нас дуже швидко. Ну, напевно, це пов'язано з тим, що ми 25 років майже нічого не робили в реформуванні. І це зараз за 2 роки такий результат, я думаю, що це дуже потужно виглядає в порівнянні з іншими процесами. Є ще одна складова. Чому зараз я б, наприклад, переконував всіх сільських голів іти на об'єднання? Розумієте, в нас унікальна можливість в Закарпатській області. В зв'язку з тим, що не затверджений перспективний план. Об'єднуватись можна в конфігурації, яка на даний момент приємлема. Тобто є згода 2-3 сіл. Ну, а у перспективному плані, я проект дивився, допустимо, у нас у перспективному плані Брід, Загаття, Чорний Потик, Ільниця, Усі, Гребля, по-моєму, Вільхівка, Лоза, Іршава, Собатино. Треба уговорювати їх. Зараз не треба це робити, ти можеш об'єднатися. Я відверто скажу, ми дали з Лозу пропозиції, пішли в обласну адміністрацію, бо тут ну, були, що комусь не дають. Я не знаю, я в ці питання не вникав, але хочу чесно сказати, нам не було перешкод ніяких в обласній адміністрації. Абсолютно. І ще хочу сказати, що таке об'єднання, як зараз, без перспективного плану, тобто об'єднання чисто, скажімо так, з економічних інтересів, воно дуже вигідно зараз для громад. Тобто в даному випадку, якщо ми об'єднаємося з Лозу, то незалежно від того, бо рано чи пізно, я переконаний абсолютно, будуть створені умови, коли добровольно-принудительно буде примусовим порядком люди, це буде, можливо, економічний примус, я не знаю, який, але це 100% не буде, так не може бути, що половина держави буде жити в громадах, а половина держави буде жити при райдержадміністраціях і сільських головах. Ну, я думаю, що тут не треба це пояснювати. Тому зараз, чим швидше ми цей процес і зробимо, чим швидше переконаємо людей, то і скористуємося довший час тими пільгами, і що надає зараз держава, що декларує, по крайній мірі, ну, поки що є. Хочу вас запитати таке. Дуже часто, коли ну, наші журналісти спілкуються в різних районах Закарпаття, так, тому що, починаючи від Великоберезнянського, закінчуючи Рахівським і Жирським, ми намагаємося питати людей, що вони про це кажуть. Дуже багато дає побоювання про те, що ось район, скажімо, є повністю дотаційний, так? І що буде, якщо, скажімо, бідні села об'єднаються? Пане Михайле, ви коли йшли на об'єднання, якими були ваші села? І загалом, що робити в цій ситуації? Ну, якщо сказати до об'єднання, економічна ситуація у сільських радах нашої громади була така. Надходження до бюджету, власні, складали 1,5 мільйона Вільховецька, Добрянська сільська рада 500 тисяч і Вільховецько-Лазівська сільська рада біля 250 тисяч. От це от такі були заробітки, що з тих коштів можна було робити щось, утримувати садочки, майже все йшло на харчування і так далі. А на розвиток якби інфраструктури потрібно було кожному йти, просити у район, в раді з адміністраціях, до депутатів і так далі. Зараз бюджет громади з власних надходжень, якщо ми в минулому році його, коли говорити про спроможність і робочі місця, я скажу, є рост, є позитивний. Тому що почали ми з 40% власних надходжень, 60% – дотація держави бюджету.
закінчили минулий рік, уже було наших надходжень 51, а дотації держави 49. На цей рік уже бюджет у нас складений і він виконується, 2 місяці пройшли, тенденція є і перевиконання, закладемо власні надходження 60%, а дотація 40%. От є велика різниця в цьому. Це по планах, це майже, якщо в минулому році у нас було в бюджеті заплановано 4,6 мільйона гривень надходжень, то на цей рік у нас заплановано надходжень біля 12 мільйонів гривень. Це майже ріст у 3 рази. Це громади? Громада, так. Громада. Ці кошти куди розподіляти? Це є дороги, це є тротуари, благоустрій, це є соціальний захист, це є послуги. І це все, що потрібно людям, що на виконання тої стратегії, яка є затверджена у нашій громаді. Зараз відкриватися мають в цьому році 2 додаткові групи. Одна у Добрянську, одна у другу в Вільхівцях. Це біля 8 робочих місць. Це не нові робочі місця. Реєстратори. Це не нові робочі місця. По інших послугах, по комунальних, по надання будівельних робіт, відкриття підприємців відкривається, збільшується торгівля у громаді. Це видно всім, тому що по наших дорогах більше почало проїжджати і вантажний потік, і спочатку говорили на вантажна дорога, але кожен стає, заходить в крамниці, бази і так далі. Це є покращення інвестиційного і підприємницького клімату у громаді. Що ви можете незабаром екскурсії водити до себе і показувати? Однозначно, територія громади немала, і є і природні ресурси. На території громади є 3 природні джерела, які не розроблені, і в перспективі можна їх використовувати. Є мрамор, де вже подані наші пропозиції. Як переконати, так, як переконати ваших колег тоді в тому, що ось, ну, тим громадам, де, напевно, відмовляють, мотивуючи економічною неспроможністю, або де люди побоюються, що вони будуть об'єднані бідні села, що ви їм кажете на це? Мене питають, є багато зустрічей з сільськими головами, селищними, міськими. Вони теж питають, а звідки гроші? Тобто, ну, так, звідки не стане гроші? Більше так. Грошей, тому сьогодні є ті гроші, які є. Держава виділяє субвенцію на освіту десь в районі там, 10 тисяч на кожного учня. Так же само йде медицина. Тобто ці кошти, які прийшли в об'єднану громаду, вони до цього часу йшли куди в район. І відповідно в районі вирішували. Чи мав сільський голова і навіть міський голова можливість впливати, то ні. Тому вони не входили ні в виконком, ні в обласну, ні в райдержадміністрацію, не були навіть не депутатами. От сиділи собі справа, я ж то знаю, я з 98-го року в місцевому самоврядуванні. І впливати ніяк не було. Ніби були повноваження, але під це не було коштів. Кошти йшли в райраду, райдержадміністрація ним тими коштами розподілялася, і сільський голова у себе на території, ну, мав там якісь власні надходження, і на тому все закінчилося. Зараз вони, крім коштів, отримують величезну відповідальність. І багато з міських, сільських, селищних голів бояться тої відповідальності, бо тут треба працювати. Бо дійсно треба працювати зранку до вечора. Я зараз постійно знаходжуся в поляні, вижу, як нелегко. Але я називаю це, як і в самому початку, це романтичний період створення чогось нового. І люди, які хочуть нове, хочуть щось для громади краще зробити, уже шапку перед ними треба знімати, їм допомагати. Тому зараз, якщо є там можновладці, які вивчають досвід Швеції і кажуть, що там 30 років проходить, то я можу назвати і Італію, можу назвати і Германію, де люди вже в об'єднаних громадах, в гемайндах, наприклад, в Германії, де теж сидять і кажуть, що давайте от ми якусь таку функцію зробимо разом. І от вони об'єднуються навколо якоїсь, навколо виконання якоїсь великої ідеї побудови полігону з твердих побутових відходів, каналізації, центральне водозабезпечення, якісь величезні інфраструктури, вони об'єднуються. Об'єднуються не тільки, що там сільський голова, вони коштами об'єднуються, але вони то можуть робити вже самі. Не хтось там зверху думає собі, що там сільський голова, що він розуміється в тому. Розуміються, повірте, знають. І він, сидячи або ходячи по селу, він відкритий і чесно дивиться людям в очі, бо добратися там чи десь до голови ради, чи до голови адміністрації на сьогодні пряма відповідальність одному. Так, і йому навіть не страшно ходити. Він гордо ходить, лише він уже не так іде до людей, що
Та мені районна рада не дала грошей. Ага, ми знаємо, що у нас є, у нас. Оце саме головне, саме головний мотив для того, тому що громада відчує, що вона є господарем у себе на території. І надає право старості, голові об'єднаної громади, тими коштами прозоро розпоряджатися. І це є саме головне. Добре, тепер питання таке до вас. Дуже часто закидають про те, що ось одне село буде представлене, там, скажімо, 3-4 депутатами, інше одним. І несправедливо буде відбуватися розподіл. Ось до вас, як практиків, питання. Як по практиці, я можу сказати, у нас представники, якщо брати десь дійсно до нас, коли приходять на консультації, все говорять, як у вас там, скільки у вас депутатів, скільки там. Ну, я можу сказати, на нашу громаду взагалі кількість депутатів, чи звідти стільки, у нас всі депутати громади. Ні одно рішення на сесію, яке є спорне, а їх взагалі практично не було, ми не виносимо. Якщо тим принципом хтось один проти, ми його можемо відкласти, вивчити, але щоб встановлювати якусь більшість, якусь меншість, цього нема. Щодо представлення і направлення коштів, ми обсуждаємо, то говоримо, приймаємо рішення. До прикладу, я сказав, які сільські ради були відходжені, але кожна сільська рада, ті населені пункти, які увійшли в склад громади, і Вільховецька не була дуже якоюсь багато, бо немає підприємств і так далі. А ви бачите, ми вже спроможні якби казати, що такого середнього об'єдналися і дві менш доходні. Кожна отримала не менше 3-4 мільйонів гривень у розвиток інфраструктури, освіти, медицини і так далі на території. Добрянське, вуличне освітлення через весь населений пункт. Вулиця Садова. Це проєкт на 1,3 мільйона гривень по центральній вулиці капремонт. В школі внутрішній вбиральній у Добрянському на 900 тисяч гривень, вибачте, там були такі дві кабінки, що аж 420 учнів. Парт закуплено біля 130 комплектів. Це тільки добрянські доски до них відповідно і так далі. Спортивний дитячий майданчик у садочок. Розумієте, так само у Вільхівських Лазах. От про нові будівництва сказати. Вільхівчик, населений пункт 2000 чоловік, розпочато будівництво амбулаторії в цьому році вже буде на 60% готовності. Це проєкт на 3 роки. Завершується проєктно-кошторисна документація. Зараз вона на експертизі на будівництво, на реконструкцію ЗОШ перших, третіх ступенів у Вільхівських Лазах з добудовою нового корпусу, їдальні і спортивного залу, де взагалі не було. Розумієте, це такі проекти, які для людей були, для сільських, для взагалі сільської ради, для подібні, взагалі адміністрації цим ніколи не займалися. І коли говорили, десь дивилися, от скільки коштів є у нас, чи ми справимося, десь такі були запитання. То хочу сказати, майже всі об'єднані громади по Україні справилися і з коштами на інфраструктуру, і по освітній субвенції, і вони зараз є, що їх видно. І коли громади утримують, ну що, 1,5 мільярда нам дали з держави, так? А освітня субвенція, як іде в район, так іде в громаду по кількості учнів. Медична субвенція, як іде в район, так іде в громаду від кількості жителів статусу сільського населеного пункту пропорційно. Ніхто ні від кого не відбирає, просто воно розділяється і на у розпорядників різних рівнів. То є район, а це є об'єднані громади. На інфраструктуру 1,5 мільярда, але район і адміністрації мають, ви ж самі знаєте, 4 мільярди ДФРРа. Чому наші мільярд минулого року більше видно в громадах, чим ті 4 мільярди ДФРРа, які йшли через райони, які дотірувалися в населені пункти. От у цьому відповідальність повна на місці, відповідальність повна перед громадою. Ми вже знаємо, розумієте, люди так привикли, що невирішених питань у громаді немає. Прямі відносини з Кабінетом міністрів є і порозуміння, є підтримка, і я більш чим впевнений, що люди хочуть. Люди хочуть, просто людям не дають, людям не ініціюються, людям десь перекручують, десь керівників заохочують, щоб це як більше утримати. А це успішний, як то казати, саме успішна, можу сказати, реформа. Тому що ми були в Польщі, я бачив це наподобі тих гмінів. Ну, я питаю Війта, кажу, а як ви? Хто ж та проблема з державою? Як у вас ці дороги центральні? Це хто? Та як ми робимо, окей, якщо б ми чекали, коли нам зроблять. Але відповідальність. І держава – це перш за все перший інтерес цю реформу зробити і забути запитання.
освітлення, доріг, медицини, освіт, дошкільної, позашкільної. Це все є на громадах. Громади можуть на місцях справлятися. Держава нехай виконує стратегічні функції. Це є наглядові, там, прийняття законів, армія, поліція. А на місцях громади мають справлятися з цим? А за цими господарськими функціями все. Вам не закидали, до речі, ваші опоненти про те, що Іршава буде представлена у більшості після об'єднання, так? Тому що все-таки територіально Іршава більша. Ні. По тим пропозиціям, що пішли в ЦВК, з 26 округів 3 будуть у Лозі і 2 в селі Собатино. І тільки 21 Іршав. Тобто пропорційно це все зберігається. Якщо брати умовно на 1000 населення, то на 1000 населення 1200 Лоза буде мати 3 депутатів. Я думаю, що це гарне представлення. 2 депутатів буде мати Собатино, ну відповідно Іршава 10 тисяч буде мати 21 свого. Я хотів би ще сказати по попередньому питанню. Бачите, ми коли говоримо, та завжди говоримо тільки про те, про дохідну частину. Ну, як правильно, так, як розділити гроші. Але ж дуже мало говориться у роз'ясненню і про те, що ця реформа дозволяє виховати хазяїна в державі, розумієте? Дивіться, хто такий зараз сільський голова? Школу від нього забрали, центральна дорога не його, дитсадок забрали, клуб забрали, амбулаторію забрали. Сільський голова командує собою, апаратом сільської ради і сільськими вуличками, вуличним освітленням. Все. Все. Тобто, якщо сільський голова, ну, людина, яка думає про майбутнє і думає, що може ще раз це вибирати, то він буде шукати собі роботу. Тобто, він буде йти в районну допомагати школі, садику. А якщо, ну, то так вам і треба, так, відповідно, його робота буде така. Що ж дає ця реформа? Вона повертає нам, бо це вже було. Все нове – це добре забути старе. В 93-му році я був мером міста Іршави, і в 93-му році нам ішов ПДФО, але тоді називався прибутковий податок, тобто подоходний налог по-старому. Нам ішов. І я, як мер, був зацікавлений у розвитку продуктивних сил. Я був зацікавлений у розвитку бізнесу, розвитку підприємств. Чому? Тому що то напряму зв'язано з дохідною частиною. І, відповідно, чим більше доходи, тим більше робіт можеш зробити. Тому це питання дуже немаловажне. Але колеги говорили, що звідси і відповідальність. Тобі дають школи, тобі дають дитсадки, ти відповідаєш за медицину, відповідаєш за дороги і вже пальцем кивати на район чи на обласну державну адміністрацію, навірно, не прийдеться. Тобто держава, я думаю, що ну це правильно. Якщо ти дістаєш якийсь фінансовий ресурс, то будь ласка, відповідай за стан справ на своїй території. Ну і таке питання, очевидно, до вас усіх. Що буде із освітою, медициною у об'єднаних громадах у перспективі? Я думаю, що ці питання вам неодноразово задають. Ну, ми вже працюємо над цим. Я би сказав, що нічого такого не було. Десь говорили, що от громада створює, щоб створювати там опорні школи, щоб йти і так далі по цим шляхом. От я би не сказав. От у нас у громаді, от воно стосується більш, може, всієї України цей закон. В законі було спочатку опорна школа 300 учнів, потім зменшення на 250. Ну, яка може бути у нас опорна школа в громаді, якщо у нас Добрянська 420 учнів, Вільховецька і Вільховецько-Лазівська по 560-70 учнів має. Це 1850 учнів на території громади навчається. Тому, якби не скорочення, тут треба думати про розвиток, перш за все, розвиток матеріально-технічної бази. У нас зараз закладено в бюджеті також є у нас 2 автобуси плюс закупка ще одного шкільного автобусу для підвозки, тому що ширина, відстань від одного кінця громади до іншого брати десь біля 17 кілометрів. Вільхівчик до школи маємо від кінця 12 кілометрів, Сасово 6-7 і так далі, тому для більш цього ми це зробимо для підвозки і за той дорогу будуємо. Медицина так само, якщо взяти, то за рахунок вищої медичної субвенції в минулому році у нас поточний ремонт, а це сучасний ремонт у Вільховецько-Лазівській амбулаторії, капітальний ремонт у Вільхівській амбулаторії з відкриттям. Зараз ми маємо відкривати денний стаціонар, вже є ліжка, 10 ліж, на 10 койку місць, штативи, кардіограф, комп'ютери і так далі, кушетки. Закладено в цьому закупка УЗД-апарату. Введено в штат, тому що, як сказав заступник міністра, сама структура первинної медицини – це на розсуд громад. Маєте кошти, додавайте свої, маєте програму, хватає, програму приймайте, утримуйте. Це 4 посади введено вузькопрофільних спеціалістів. Це вже не треба буде жителям їхати в Тячів,
Це також послуга на місці, це також нові додаткові місця. У нас в минулому році діяло на 500 тисяч програма цукрового діабету, гемодіалізу, онкохворих. Це у громаді? У громаді. Цукровий діабет другого типу. Постанова Кабінету міністрів повністю була забезпечена по забезпеченню інвалідів Великої Вітчизняної війни і так далі. Тому позитив однозначно, що є. Зараз ми у Добрянську амбулаторію будемо переселяти в нову будівлю, тому що вона знаходиться в одному приміщенні із садиком, а це неможливо. А на тому місці відкриється, це, що я говорив, додаткова група. Це все, це будівництво Вільхівчику амбулаторії, яке може в майбутньому слугувати не тільки амбулаторією, а й якимось реабілітаційним центром, тому що рядом є, що я говорив, мінеральні джерела, над цим треба працювати. От у цих напрямках розвивається і освіта, і медицина, я би сказав, успішно. Тому що діти до громади мають можливість брати напряму участь в обласних олімпіадах без участі в районах, а в нас пройшли олімпіади в громаді, переможці взяли участь в обласних. Нема першого місця, добре, але ми не є задні вже на обласному рівні. Олімпійське лелечення представлено було в минулому році. Громада зайняла четверте місце і за третє місце боролась у півфіналі з командою об'єднаної теж громади міста Тячів. Це позитив, позитив. Участь в обласному конкурсі «Воскресне писанко» громада зайняла третє місце. Одним словом, маєте чим похвалитися. Що кажете представникам громади цього проводу? Розвиток освіти і медицина вже фактично показує в об'єднаних громадах на вищому рівні первинної ланки. Я це вважаю медицина. Зараз питання в області, всій Україні – це налагодити якісь відповідні медичні послуги другого рівня. Ви знаєте, в якому стані знаходяться районні лікарні і інші лікарні у селищах і в районних містах. Тому це питання дуже важливе для України. Я думаю, над цим питанням дуже багато робиться. І тому десь проходить ця вся інформація від Міністерства охорони здоров'я про створення госпітальних округів і якось налагодження якісних медичних послуг другого рівня. Ну, я б хотів ще до попереднього, буквально дві репліки, Михайло Михайлович не говорить, і в більшості, що об'єднана територіальна громада має право не тільки подавати проекти і брати участь просто напряму в різних фондах державного бюджету, а так само може використовувати дуже якісно транскордонне співробітництво, де ми проживаємо з чотирма країнами, подавати в Україну дуже багато є зараз різних проєктів Європейського Союзу, з Америки, з Канади, з інших країн, які безпосередньо проводять свою діяльність на території України, і подавати напряму, не дивлячись, там, як район благословення дасть, чи в області благословення, приваблювати інвесторів і створювати робочі місця. Оце якраз ті приклади тих дажегірських. Я вірю, що кожна об'єднана територіальна громада може знайти свою уніфікованість. Тобто, можливо, ми бачимо, як самі люди в одній Шавщині вирощують там продукти. Ми можемо всю Європу снабжати фактично овочами, первими, весняними або іншими такими самими. Оце може бути їхня уніфікація. Десь в військовому сильно потужний розвиток сільської території. Ця громада розвиток на той напрямок. Створення робочих місць, не дивлячись, скільки там відповідно по формулах дає держава, це є перший залог або успіх тої чи іншої громади. Тому ми навіть не можемо собі уявити в тому чи іншому місці, як може, як скажуть так, вистрілити ця громада і прогресивно доказати свою спроможність і функціонувати, яка, можливо, зараз не так добре в цифрах проявляє себе. Тому зараз Михайло Михайлович беруть участь про центр надання адміністративних послуг по нашому проєкту «Юліт», другий компонент, швейцарці, які на протязі 3 років мають допомогти створити в Україні 600 центрів надання адміністративних послуг. І об'єднані територіальні громади зараз безпосередньо беруть участь. Тячівська міська виграла, в цьому році вже буде 14, і ще 10 зараз проводять конкурс. Вільховецька участвує в цьому напрямку, я думаю, що будемо на днях знати вже певні результати. І це є певний ресурс, який затягнули відповідно об'єднані територіальні громади. Було б у нас 5, 10, 25, всі 20 розробили проекти, і були б учасники, претенденти, щоб в їхній об'єднаній територіальній громаді було створено ефективний центр надання адміністративних послуг. І правильно Вільховецька об'єднана громада думає не тільки як
освоїти або чекати від держави ці кошти, а робити нові послуги. На послугах будуть надавати, заробляти ті кошти, що зараз заробляють в районі, чи в інших, куди їхні громадяни ходять, щоб отримати той реєстрацію земельної ділянки, там, узаконити будівництво і так далі, і так далі. Це можна все робити і отримувати кошти прямо там. І люди з цим розумінням, добра праця керівника об'єднаної громади, може приклад навести, скільки за попередніх 5 років було зареєстровано підприємців і скільки зареєстровано за минулий рік. Це вже є тенденція. Це є багато позитиву і багато правильного господарювання, яке приводить до росту даної громади. Щодо реєстрації, хочу сказати, дійсно, ця тенденція без... От ми, якби всі питають, да, надходження, от не було ніколи, щоб ми когось збирали, надсилали листи, зареєструйтеся, оформіться і так далі, бо, тому що не було необхідності, бо бачили динаміку після об'єднання росту. Підприємці самі, які десь були в тіні, зверталися, як зарізали, бо вони вже бачили, що їхні кошти сплачені залишаються в громаді. І вони йдуть у ті, той розвиток, який вони самі бачать. Дотепер вони не бачили, куди воно йде, що йде, кому і так далі. А це, знаєте, це сплатив робоче місце, це все є в місцевому бюджеті, це твої дороги, інфраструктура, це школа, це дитина, якісне харчування в садочку. Ми зараз тільки що прийняли додаткову ще програму, крім основної, де батьківська наша, а покращення, де закуплено до соки якісні натурального виробництва, щоб то і діти отримували кожен день, і так Терчинська громада. От багато таких послуг робиться додаткових, щось, яке ніколи раніше не робилося. А зараз воно, тому що програми, що приймуть, яку програму прийняли, куди ми наші кошти спрямували, ми на все можемо. Оце основне є. А раніше що було? Кошти на зарплату у сільській раді, на садочок, на зарплату, на харчування. Треба тобі освітлення, що треба поточний ремонт, навіть поточний треба було б'яти в район. Дай мені 100 тисяч, чи дайте 50. Нема, переглянемо, буде перевиконання бюджету через півроку воно не виходить, давайте за 9 місяців, за 9. Ну нема вже, давайте на другий рік. І так, з року в рік ці всі питання. Ви знаєте, я від вас чую сьогодні суцільний позитив про те, що треба об'єднуватись. Чи є такі питання, які на загальнодержавному рівні потрібно вирішити, скажімо, прийняти певні закони, які б ще дали поштовх? І в продовження цього ж питання, чи можуть об'єднуватися населені пункти з містами обласного значення? Чи йде, чи йдуть ці процеси і чи передбачені загалом? Степан Степанович говорив тут про довіру до держави. Єдине, що б хотілося почути і бути абсолютно впевнений в тому, що правила гри не будуть мінятися. Тобто, якщо ми зараз, місцеве самоврядування є держава, це не є дві структури, які воюють, але в жодній найбагатшій країні світу місцеве самоврядування все хоче більше коштів. Тобто, держава дає стільки, скільки може. Зараз держава каже, давайте ми вам даємо кошти, даємо вам то, і ми вас будемо підтримувати. От Степан Степанович говорив за ті різні акцизні моменти. Говорили за різні податки, які зараз, можливо, передають такі функції для органів місцевого самоврядування, тобто для об'єднаних громад, які, можливо, вже є не характерні, вже думають, вже б хотіли все віддати. Тому в цьому відношенню держава, крім прийняття, дійсно там майже 300-400 законів треба, щоб поміняти в цьому. Це величезний шлях, до якого, я думаю, що Верховна Рада поки що не готова, тому що зайнята, не знаю, якимись більш серйозними проблемами. Тому зараз і ми робимо такі зустрічі з депутатами Верховної Ради, запрошуємо їх і доносимо до них, які закони необхідно прийняти і що їх треба прийняти. Працюйте, будь ласка, тому що від цього залежить добробут тих населених пунктів, тих об'єднаних громад, які є на території Закарпаття чи цілої України. Є противники реформ. Я вам хочу сказати, на тих чисельних зустрічах, яких ми приймаємо участь із нашими кваліфікованими консультантами, не прозвучало жодного аргумента такого, який би знівелював цю реформу. Дійсно не було. Сьогодні міфи є, які розповсюджують на різних рівнях, що там такі речі, такі. Ці міфи, скажу відверто, я не хочу нікого ображати, це така совкова
нафталінне мислення, яке вже в минулому. Зараз треба по-інакшому говорити. Говорити за те, що школи закривають, щоб села будуть. Якраз ця реформа і дає розвиток населеним пунктам, які є селами. Тобто, і Михайло Михайлович не скаже, навіть і в страшних снах не думав десь закривати якусь школу, правда, чи там у селах. Навіть у вас таких не було. Да. В Київських Лозах, що на який буде біля 20 мільйонів гривень, з добудову, де взагалі не було спортивного залу, харчування в старому корпусі. І старий корпус, половина школи, 570 учнів. Половина дітей навчається в старому корпусі, який з 50-х років, з дерев'яних конструкцій і так далі. Це навпаки йде розширення, створення нових якісних умов для навчання. От якщо брати, в нас тільки в минулому році, як на місцях думаємо, то, що передала зараз функція делеговані освіти і медицини на місця, да? На слідуючий рік чи через два вже буде всі техперсонал і утримання комунальних закладів, освітлення, тепло і так далі за рахунок місцевого бюджету. Ми вже до цього напрямку робимо. В минулому році 90% вікон замінено на енергозберігаючий пластик в усіх комунальних закладах і освіти, і медицини, і інших установ. Зараз ми плануємо в цьому році вже замінити, може, 60-70% освітлення, ламп, які здадуть у 5 разів можливість менше електроенергії. Замінюємо котли, розумієте, і в цьому напрямку робимо, дати економію коштів у 2, а то й 3 рази плануємо, від тої, яка була до початку об'єднання, а на зекономлені кошти куди? Це є соціальний захист, це є якісні дороги, це є нормальне освітлення, це є хороший благоустрій, це є безпека громадян. У нас прийнята програма на 250 тисяч гривень, це встановлення відеонагляду по всій громаді, який вже частково і продовжується. Тому в усіх цих напрямках ведеться робота, але над цим треба на місці, да, щось треба економити, треба дивитися, треба і заробляти, і сказати, як їх менше у різні напрямки спрямувати. Тоді буде однозначно ефект. От коли до нас приїжджали десь от Баранинці зараз, Великі Лази, якось ми так думали, це прийшли і сидимо, та це йдуть з Ужгорода, що вони тут побачать. Тож біля Ужгорода, але це близько. Ми були теж здивовані. Розвіявся міф про школи, поспілкувалися з директором школи. Оце саме є те, що піти на місце, побачити, увидіти, і нічого не буде. Об'єднання однозначно, що буде громад. Другого виходу зараз у цьому розвитку нашої держави нема. І це єдиний можливий, як то казати, напрямок розвитку держави. Тому ці притормозять на один рік, чи на півроку, чи на півтора, але все рівно він буде, і ви бачите, дійсно, якщо минулого року було 2, то в цьому році вже 3 гарантовано є, може бути 6-7, так, і на слідуючий рік 10. Виграє від цього хто? Область. Дивлюся, Житомирщина. 160 мільярдів ДФРРу, і біля 190 мільярдів на розвиток об'єднаних громад. Тому що в них там багато громад. Мільйонів. 100 мільйонів громад. Так, це біля 400. А у нас в Закарпатті 137 і 12. Але це, що йде на громади, воно також як розвиток області. Тому що не треба вже кошти затрачати на громаду, воно більше спрямувати у другу. Тому однозначно цей напрямок буде йти, і люди. Ви знаєте, на жаль, так, ще аби завершити цю тезу, щоб завершити, 9 лютого було прийнято одні з трьох ключових. На кінець-то скептикам було покладено крапку, хто такий староста, закон, який урегульовує деякі нормативні діяльність старост в суміжних селах, бо багато запитань, міфів, а що там староста вирішує. Потім було ключовий законопроект, який 4772, це шляхом приєднання до вже діючих або якісь інші конфігурації, як казав Степанович, що нам іршава лоза, а можливо хтось потім дозріє, захоче, то вже механізм об'єднання, доєднання вже присутній. Дуже важливо з містами обласного значення і суміжні села з інших районів. Оце ми очікуємо найближчим часом, думаємо, Верховна Рада у березні прийме такий закон 5520, що, наприклад, у нас є
по плану, і фактично дорога проходить від Буковцьово, Смирякова, Чорноголова. Щоб попасти в Великоберезнянський район, треба йти через Добринічів. Інший район, дорожнє покриття і отримати послугу. Можливо, вони будуть чи до Перечина, чи Добринівська створиться громада, або по національних меншинах, там Сернич, Монин більш тяжів там до Великої Добруні чи до Батіва. Можливо, там Біла Церква і середні водяни Рахівського району більш тяжіють до Солотвина. І ці всі законодавчі нормативи ми очікуємо, і це дасть додатковий розвиток. І багато вже об'єднаних громад, які пройшли шлях, очікують цей законопроект. Тобто близько 40 громад в Україні можуть вступити на виборчу стопу, щоб безпосередньо створити свої перші об'єднані територіальні громади. Також, можливо, Михайло Михайлович забув, наприклад, стоїть законопроект, який треба вже його рухати і процвітати, це урегулювання землі між населеними пунктами. Це дуже додатковий ресурс, бо дало об'єднано територіальним громадам самоуправління тими землями, планування, можливо, піддача цих земель під інвесторів, які потенційно можуть появитися. Оце управління цими землями теж дає додатковий ресурс на розвиток об'єднаним територіальним громадам. І ці поступово, ці законопроекти ми очікуємо вже цієї весни, що народні обранці дадуть більше стимулу і більше шлях і популяризації, і приклади, які дадуть приклад. Щодо одне речення до екскурсій. Михайло Михайлович не дасть збрехати, скільки було відвідало інших об'єднаних територіальних громад. Ми з Іваном Івановичем, де проїжджали, кожному після наших слів ми сказали, візьміть екскурсію, або, можливо, деякі екскурсії, прес-тури ми будемо організовувати безпосередньо ті об'єднані громади з того чи іншого району, по мірі можливості і по за браком часу, скільки в нас буде получатися, на екскурсію до них. Прямі тексти, коли колега з колегою розмовляє, це вже інша розмова, чим розмовляю я з іншими колегами. І ці речі будуть проходити на протязі року дуже часто. Ми будемо про ризики. Я думаю, що безумовно не все так добре. Ну, ми висвітлюємо позитивні сторони, оскільки мета зустрічі, напевно, в цьому, бо позитиву набагато більше. Ризики, безумовно, є, вони великі. Раз це, що відповідальності, нема гарантії, що виберуть ту людину, яка в даній громаді справиться своєю роботою. Друге, це то, що ми можемо бути зажаті директивами, наказами, інструкціями міністерств, оскільки районо, соціальний захист, культура, медицина, якщо перейде у громаду, відповідно будуть якісь нормативи, які треба, ми ж не спеціалісти, ми не можемо визначати нормативні документи, так? По лікуванню, там, по освіті, та це можуть, допустимо, кількість учнів може бути у школі, тобто мусить укрупнити, давайте ліквідовуйте школи і так далі. Але при наявності коштів ми зможемо відбиватися. І безумовно законодавча база. Хочу вам сказати, що законодавча база зараз зовсім не приведена у відповідність або на користь громад. Є море питань, де просто не прописано функції об'єднаного міського голови об'єднаної територіальної громади або функції старости. Добре вийшов, якраз колега казав, послідній закон, це добре. А от по землі, що піднімалося, ну це, вибачте, це як кисень. Це зараз, якщо вони відчули, що зараз об'єднується Лоза і Іршава, нам сьогодні з управління Держгеокадастру прийшло, ну, на погодження. Так слухайте, ну вообще, ну не хочу вживати якісь такі слова. По гектару просять. Тепер, поки мутна водичка, поки можна, поки створиться громада, і депутати візьмуть під контроль за межами населеного пункту землі, по гектару 50 сотин, 80 сотин. Люди з Хуського району і з інших, чого ти йдеш в Іршаву? Що ти хочеш за межами мати ці сотини? Я тільки так розумів. Прикриваючись кимось у темній водиці, половити рибку, поки це можна, а потім торгувати. Тому прийняття законодавчої бази, а в першу чергу закону по розмежування земель, це конче необхідний проєкт номер один. Тому що керувати можна лише тоді, коли ти маєш і перспективу розвитку. А ми маємо генплан розвитку, а він попадає і за межі населеного пункту, землі, які зараз, ну, просто відкрито дерибаняться. Що скажете нашим глядачам на сам кінець, тому що час нашого ефіру спливає. Я знаю, що говорити ще можна багато про що, але якщо підсумувати. Питання до вас всіх. Пане Іване. Хочу додати більше сміливості і оптимізму на шляху створення об'єднаних громад, адже коли місцеве самоврядування сильне, то сильна і держава. Ті функції, які виконує місцеве самоврядування для своїх громад, це є основа спокою і розвитку нашої держави. Пане Степане.
Ну, якщо чесно, то хотілося хоч ці останні 2-3 роки вже до чергових, бо нас до чергових виборів вибирають, все-таки пожити в умовах, коли від твоєї праці щось залежить, і не унижатися, не ходити, не просити. І, чесно кажучи, попрацювати так, щоб лишити за собою якийсь добрий слід у пам'яті людей. Пане Михайле. Що я можу прийти? Хто хоче об'єднуватися, нема питань, ми запрошуємо до нас громаду, надамо і практичну консультацію, поговорити з своїми колегами, освітяни з освітянами, медики з медиками. Вони більше розкажуть про це. Законодавча база, я би сказав, зараз вже майже на 80, ну це закон про землю, це воно так, треба, коли приймуть, але основні для життя, для розвитку громади вже і для функціонування закони є. Важко було, коли ми об'єдналися, в 15-му році тоді не було ще, не було кого спитати, не було з ким порадитися, як в тій ситуації діяти, і робили так, знаєте, як на Острія Лєза, чи вправо, чи туди щось, треба то було дорогу нам пройти. Тому однозначно, нехай люди визначаються, я думаю, визначиться, це єдина дорога. А ми готові надавати всі, навіть і в телефонному режимі, прийняти для отримання досвіду, побачити, як розвивається громада наглядно, як то кажуть. Продемонструйте приклад. У нас є перші провісники. Звичайно, перші, які громади будуть створені, і вони вже покажуть приклад, більше будуть пожинати плоди. І як мій друг Іван Іванович розказує, хто заходить зранку в першу маршрутку, то сідає де хоче. А той вже, хто буде останній, то буде сідати або стояти біля них і дивитися на ці всі сторони. Тому я бажаю лідерів, які є в нашому Закарпатті, брати приклад, проводити цей процес, брати на себе відповідальність. Ми безпосередньо експерти і всю інформаційну базу готові надати, сприяти, консультувати в процесі об'єднання, після того проводити різні тренінги на різні теми, секторальної тому, і бажати всім найкращого і до праці, початок року, початок весни, якраз такий піднесений настрій проводити, щоб в кінці року пожинати якісь певні плоди. Дякую вам. Дякую за те, що прийшли до нас сьогодні, про те, що розказали відкрито і відверто, про те, що чекає, які ризики чекають, які перспективи можуть бути у тих, хто забажає об'єднуватись. Нашим глядачам я нагадаю, це була програма «Громадський контроль». Говорили ми сьогодні про перспективи об'єднання. Тож, як кажуть наші сьогоднішні гості, беріть на себе сміливість, не бійтеся експериментувати і головне, не бійтеся брати на себе відповідальність. Тримайтеся і нехай все буде добре.